Привіт, я Андрій П'ятов. Щоб виконати планку, потрібно мати гарну фізичну форму. Ця вправа допомагає тримати в тонусі усі м'язи тіла. Вперед! Розпочнемо зі звичайної планки на ліктях. Важливо слідкувати за тазом. Він не має вигинатися вверх, бо тоді ефективність вправи падає. Також він не має вигинатися вниз, бо тоді створюється величезна напруга на поперек і є можливість травмуватися. Починайте засікати, коли зайняли правильну позицію. Поступово збільшуйте час, який простоїте в планці. Далі – бокова планка. Залишаємо упор на одному лікті, а потім розкриваємося в іншу сторону і виправляємо руку. Робимо цю вправу повільно. Ну і найскладніше – планка на одній нозі. Намагайтеся стояти так, як можна довше, а потім змінювати опорні лікті і ноги. Виконуйте планку по 3 підходи кожного виду. І будете мати стрункий торс. І будьте здорові! Успіхів вам!